У Динаміта, схоже, заїло. Усі вже давно забули і проковтнули його поразку Олександру Усику, але тільки не сам новоспечений чемпіон IBF. Здається, ніби Дені все ще таїть образу та погрожує ще дати бій українцеві. Владислав Сіренко – гість випуску. Ви часто пишете в коментарях про те, що проспект б'є мішків і взагалі коли буде нормальна опозиція. Влад відповідає, а також ділиться ексклюзивними деталями співпраці з компанією Френка Ворена. А ще меседж від Тайсона Ф'юрі, хай йому грець, партнер проєкту Favbet. Головним оголошенням тижня, звісно, що став бій між Сергієм Богачуком та Ізраїлом Мадрімовим у 70 кілограмах в андеркарді Усик Ф'юрі. Пара ударних боксерів зустрінеться в Ріаді, де на кону не буде стояти нічого, адже обидва свої пояси втратили. Богачук – андердог. І знаєте, в мене дивне відчуття вже третій поспіль раз перед боями Сергія. Він наш топчик і дуже бойовий хлопець. Але гроші я б на нього не поставив. Опозиція занадто топова, однак Мендосу він пройшов. Проти Ортіса був рівний бій, тому Мадрімов грізний, але не страшний. Стиль вінничанина завойовує серця, навіть якщо не вдається перемогти. Боєць із величезним серцем, тепер іще й з хорошою командою. Є нюанси по техніці, але характер і здоров'я українця на божевільному рівні. Видно, що він голодний до поєдинків, тому приймає вже третій важкий виклик за рік. Найбільша проблема ж криється навіть не в ринзі, а трошки поза ним. Є постаті, під яких усі пляшуть. Це точно Канело, а ще це Кроуфорд. І його захід у цей дивізіон нічого хорошого Богачуку не несе. Навіть тимчасовий пояс WBC не був гарантією того, що Сергій швидко би отримав повноцінний чемпіонський бій. Зараз у цьому дивізіоні все йде до того, щоби Теренс об'єднував пояси. Союзи цьому тільки сприяють, тому поки що українець може проводити класні поєдинки, але без головних титулів на кону. Словом, є певні складнощі. У нас хороші контакти з Богачуком, тому напишіть у коментарях, чи хотіли б ви побачити нове інтерв'ю з ним ближче до 21 грудня. Якщо буде запит аудиторії, залюбки організуємо таку розмову. Треба визнати, що бокс за останні роки дещо змінився. Якщо раніше ми чекали місяцями на бій Усика, а між тим дивилися кілька дійсно цікавих вечорів боксу, то зараз ледь не щосуботи ми дивимося карди, за якими хочеться стежити. Це той такий Ріад. Гравці британського ринку Matchroom, Квінсбері, Боксер та інші. Минулими вихідними був хороший вечір у японців, які традиційно славляться малими вагами. А ще мекка боксу Америка. На тлі постійного двіжу Тайсон Ф'юрі просто змушений кричати про себе, аби ми не забули про цього цигана. Well guys, it's officially 10 weeks today until I get my revenge on Usyk. 10 weeks is all I've got to wait. 10 more weeks. I'm coming. The GK Steam train is coming. Окей, Владе, про твій останній бій із Кормаком. Після цього бою ті коменти, які я читав у себе в Ютубі, у себе в Телеграмі, про те, що писали люди, вони звучали приблизно так. Досить уже бити мішків і таксистів, Владе, давай вже нормальний бій. Владе, скажи мені, ти б'єш таксистів? Дивіться, я поясню. Ви маєте зрозуміти, що для того, щоб вийти в ринг відбоксувати, я маю як мінімум 2 місяці свого життя присвятити для того, щоб підготуватися і бути в гарній формі. Я також не дуже добре почуваю себе, коли ти виходиш в ринг і ти маєш низьку опозицію, але це як моя робота, я виходжу, я її виконую. Звичайно, я налаштований, я сподіваюся, що в найближчому майбутньому в мене будуть поєдинки кращого гатунку з кращими бійцями, я до них готовий і не можу дочекатись, скажімо так. Але це степ-бай-степ, я розумію, що багатьом вболівальникам це нудно, або якось прикро, або якісь інші емоції вони можуть відчувати стосовно опозиції і так далі. Але після довгого простою для мене це було важливо повернутися. І навіть з тією низькою позицією конкретно я бачу певний ріст для себе, як у відчуттях і у фізичній формі з кожним поєдинком. Тому на гарний великий бій я буду на 100% в найкращих кондиціях і зможу проявити себе на 100%. Дуже важливо оцей змагальний досвід. Його не було, і я пам'ятаю цей перший бій
з таксистом. Я вийшов і сам був з такими очима, не розумію, де я, що зі мною відбувається. Мене хочуть жорстко побити або якась така історія, розумієте? Тому все відбувається так, як це має відбуватися. Так, звичайно, хотілося б і чогось кращого, але я також чекаю, як і всі інші, хто мене підтримує. Влада, а коли знову в ринг? Чи ви говорили з промоутером, з менеджером про якісь, можливо, найближчі опції? Звичайно, говорили. Мене зразу після бою запитали, що ти, як ти почуваєшся, готовий, коли готовий. Я кажу, почуваюся відмінно, готовий виходити вже найближчим часом. Але організація поєдинків, чим вище їх гатунок, тим складніше їх організовувати. Я сподіваюся, що в кінці року, на початку наступного року, в мене буде вже можливість повернутися в ринг. Якщо не буде такої можливості, і я буду просто виходити в ринг для того, щоб боксувати навіть з низькою опозицією, для того, щоб і бізі бути зайнятим постійно, і бути в цьому потоці. Для мене буде погано, якщо я буду проводити один поєдинок в рік або в два роки. Ось ці поєдинки такого гатунку, як я проводив останні три поєдинки, я в Африці боксував раз в місяць в такому режимі. Тому, ну, розумієте, що для мене зараз дуже важливо налаштувати цей процес і бути зайнятим, і бути в кращих кондиціях. А чи правильно я розумію, що, в принципі, от такі бої, які у тебе були в США останні, вони, в принципі, фінансово навіть не окуповуються? Що ти, типу, на табір, на команду витрачаєш більше, ніж отримуєш гонорару потім з цього бою? Я вам скажу так, що є поєдинки, за які ти навіть не отримуєш гонорару. Тому, ну, ти інвестуєш, і ти розумієш, навіщо ти це робиш. І певні поєдинки, які я проводив, поєдинки саме такого формату. Що, ну, я розумів, навіщо мені це треба, і це питання більше, називаємо так, фізкультури, ніж якогось бізнес-поінту, тому... Окей, у вересні ти підписав контракт з компанією Queensberry Promotions. Хто був переговорною стороною з твоєї команди і з боку Queensberry? Звичайно, такі контракти, цим займався мій менеджер Кіт Коннелі. І коли вийшла така пропозиція, то він мені про це сказав, ми поспілкувались, прийняли рішення співпрацювати з цією промоутерською компанією. Я так розумію, що ти довго не роздумував, правда? Абсолютно ні, тому що, скажімо так, напевно, я чекав на пропозицію такого рівня, тому що я вірю, що це допоможе мені відкрити свій потенціал краще, як спортсмена-професіонала. І отримати ці бої високого гатунку, про які я мрію. Тому навіть, скажімо так, сильно не роздумував. А на скільки боїв або на скільки років розрахована ваша угода? Ну, як мінімум 5 поєдинків я маю провести під егідою цієї компанії. Я так розумію, що це 5 плюс там якась опція продовження передбачена, чи як? Там є продовження по термінам, а бої мають бути 5. Ну, звичайно, там є дуже багато варіантів пролонгації, тому... Я не дуже можу там висвітлювати всі деталі контракту, тому що це неправильно з позиції бізнесу. Але можу сказати, що мінімум 5 поєдинків я проведу точно. А до яких спільних цілей ви дійшли? Тобто чого ви хочете досягти разом з Queensberry за ці 5 боїв? Можливо, вони тобі щось пообіцяли, або ви щось разом запланували? Немає, у нас, ну, наразі немає якихось там цілей, тому що ви маєте зрозуміти, що... Ми не співпрацювали ніколи, і я для них певною мірою, напевно, не дуже зрозумілий чувак з України поки. Але я зроблю максимум від себе, щоб заявити якнайкраще про себе, і вже, думаю, тоді почнуться якісь розмови про якісь чіткі цілі, якісь чіткі плани. Звичайно, там в контракті є прописано багато деталей стосовно поєдинків і так далі, але... Знову ж таки, я не можу про це публічно говорити. Окей, я зараз назву ростер Queensberry Promotions в надважкому дивізіоні і попрошу тебе вибрати одного бійця, з ким би теоретично ти хотів би вийти на найближчий поєдинок, якби була така можливість. Отже, цей ростер. Тайсон Ф'юрі, Дюбуа, Паркер, Жилей Жанг, Джо Джойс, Дерек Чісора, Фабіо Уордлі, Моузес Ітаума, Девід Аделеє і Соломон Дейкрас. Хто з них тобі пасував би на найближчий бій, якби була така можливість? Я скажу так, що я би, напевно, хотів отримувати
найіменітішого і найтитулованішого суперника. Тому що з суперником такого рангу ти можеш виглядати, ти завжди будеш андердогом, і, звичайно, ти перемагаєш, і для тебе відкривається там багато можливостей. Коли ти б'єшся з бійцем гарного рівня, суперталановитим, але, скажімо так, не дуже іменитим, то, звичайно, це класно, крутий бій, але ти не отримуєш так багато бенефітів, якщо ти перемагаєш якогось минулого чемпіона або діючого чемпіона. Тому, звичайно, я б хотів би отримати найтоповіше ім'я. Найтоповіше ім'я – це, звичайно, Тайсон Фюрі в тому списку. Ну, моя логіка дуже проста. Окей, а чому не Дюбуа, зважаючи, що в нього пояс? Дюбуа так само. Дюбуа так само. Але, на мене, як на мене, Дюбуа – це більш агресивніший і більш такий складніший суперник, ніж Тайсон Фюрі. Ну, мені так здається. Тим паче, я мав досвід спарингів з Дюбуа, я розумію. А чим він такий крутий? От по твоїх відчуттях, чим настільки крутий Дюбуа? Він має дуже потужний удар. Це я можу сказати, тому що я спарингував, я знаю. Ну і, звичайно, останній бій, він був максимально такий агресивний. І це може бути проблемою для багатьох бійців. Не всі люблять тиск постійний, і це може бути проблемою. По твоїх відчуттях, тобто Джошуа теж не зміг перемогти, тому що не витримав тиску, чи яка його ключова проблема була в цьому поєдинку? Ну, як на мене, Джошуа зробив дуже багато технічних помилок, особливо, ну, перший, я думаю, що перший раз, коли він впав в першому раунді, ви подивіться, він зміщався назад з опущеними руками, і цей удар Дюбуа летів, я не знаю, як то кажуть, з сусіднього села його можна було бачити. А він просто пропустив його, не знаю. Це якось дуже дивно було. І після того він вже, ну, був не такий, скажімо, ну, ментально, може, був трошки надламаний. Я не знаю, мені складно сказати, але те, що мені здалося, він вже був не такий, як мав би бути. І, звичайно, всі подальші там його падіння і так далі. Особливо в момент, коли він був нокаутований, він бив апперкот, там, я не знаю, з якої дистанції, тримаючи голову у повітрі, рука була десь незрозуміло де і так далі. Звичайно, отримав зустрічний удар і був нокаутований. Ну, як на мене, там багато технічних помилок було. Дуже багато. А хто найкраще платив тобі за спаринг-сесії? В кого найвищий чек за один спаринговий день? В середньому всі однаково платять. Там немає прям супер якоїсь відмінності в ціновій політиці. Плюс-мінус. Напевно, ну, останній спаринг-сесія, яку я мав, це була з Філіпом Криговичем. Напевно, на той момент більше всі платили. Але моє бажання поїхати туди було чисто тому, що ми маємо спільного менеджера. І, ну, треба було допомогти, тому я відізвався. А я правильно розумію, що якщо ми говоримо про рівень топових бійців, то спаринговий день – це приблизно $200-300 тобі як спаринг-партнеру в середньому? Може бути і більше навіть. Все залежить від домовленостей і від людей, які домовляються. Тому. А чи ти пам'ятаєш за той час, що ти був в таборах Усика, коли комусь зі спаринг-партнерів діставалося, ну, дуже добре? Це нормальна практика, коли, ну, не всі дні бувають вдалими для, як і для спаринг-партнерів, так і для бійців. Я бачив в таборах, наприклад, я не хочу називати ім'я, коли реально боксер вигрібає, виходить на бій потім і просто сіяє як діамант. Спаринги – це дуже-дуже така історія, яка може затьмарити твої свідомість. Ти там такий класний, такий крутий на спарингах, але зрозумійте, спаринги і бій – це абсолютно дві різних штук. Той тиск, який ти відчуваєш під час бою, перед боєм, багатьох може зламати, особливо коли це бої високого гатунку. Потім це інші рукавички, які абсолютно, ми спарингуємо від 16 унцій, 16, 18, 20, буксуємо 10 унцій. Буксуємо там в тейпах, ну,
ці рукавички, в яких ми б'ємося, це, ну, реально скажені. Я показую багатьом, дивіться, ось вони, ці рукавички, в яких, ну, це реально такі, ну, знаєте, біточки такі називаються, коли ти там працюєш на снарядах. Це те ж саме, там реально немає прослойки ніякої, вони легенькі, там любий удар чіткий, то, ну, це велика проблема. І порівнювати спарринги і бій – це абсолютно нереально. Ну, і нерозумно, на мою думку. От ти, до речі, згадав про досвід, коли, типу, до якогось боксера приходили спарринг-партнери, і той, до кого приходили, добряче отримував. З розповідей від низки інших бійців я можу припустити, що це був Філіп Хргович. Правда чи ні? Що йому могли добре насипати спарринг-партнери? Так, він проводив такі дуже відкриті, максимально такі брутальні спаринги, як і для себе, так і для спаринг-партнерів, що для мене було дуже дивним. Я можу сказати, наприклад, що ті рукавички, які нам видали для спарингів, я був максимально здивований. Так, вони були 16 унцій, але вони були професійні і дуже-дуже тоненькі, як для мене, ну, а він був навпаки в великих таких дутих рукавичках. Я думав, блін, в чому прикол? Типа, ну, я ніколи такого не зустрічав. Тобто спарринг-партнерам зазвичай видають найбільші, найдутіші рукавички, щоб зберегти там чемпіона. Тут навпаки, і я такий, вау, це цікавий досвід. А що Башир перейняв з таборів Кличка і привніс у твої табори? Є якісь елементи цікаві? Або принципи взагалі підходу до тренувань? Гарне питання, мені дуже складно на нього відповісти, тому що я не так сильно... І мені тяжко порівняти, бо я не знаю, як було там, як у мене, але, скажімо так, ну, я людина, яка в цілому організовує це все, і як це має виглядати, на мою думку. Ну, я перфекціоніст в багатьох речах, я потребую, от, щоб все було чітко по часу, от ми виконуємо таку роботу, всяку роботу, ми зазвичай маємо план тренувальний, ну, який, звичайно, коригується в залежності від обставин, але в цілому все так по полочках. Це те, як відбувається. Це от максимально, як проводять спаринг-сесії і табори боксери з країн Eastern European Countries. Тому американців в них такого немає. В них, ну, як на мене, немає цієї дисципліни і цієї отакого от чіткого графіку, вони більш так по відчуттям. Вони можуть прийти в зал, боєць може сказати, а я сьогодні щось не дуже, давайте спарингів не буде, ми всі там поб'ємо мішок. Ну, то так. А у нас зазвичай, ну, там, добре тобі, погано, ну, якщо, звичайно, в тебе немає якогось пошкодження, ти все рівно пушиш і проходиш цю роботу. Тобто, це така вагома відмінність. От ти, власне, наслуханий історії про Кличка, про його табори. Чи є якась історія, яку ти знаєш, яка показує, от наскільки він професіонал, Володимир Кличко, про яку ти знаєш, яку ти чув від Башира? Ну, я пам'ятаю, що завжди... Яка найбільш примітна риса таборів Володимира Кличка? Відповідає Влад Сіренко. А ще проспект називає супертяжів, які найкращі за показниками захисту, сили удару, джебу, IQ та інших характеристик. Підтримайте наш проєкт спонсорською підпискою в YouTube і отримайте доступ до розширених версій інтерв'ю з відомими бійцями. Будемо вдячні кожному та кожній. Даніель Дюбуа вважає, що в них є невирішена справа з Олександром Усиком. Після поразки у Вроцлаві він та його команда не визнали свого програшу, назвали такий результат пограбуванням та подавали апеляції. Ну, виглядало це десь так. У мене є колізія. Підпис десь і підпис десь. Підпис десь і підпис десь. Заволодівши поясом IBF, який Усик звільнив без бою, Динаміт заговорив про реванш з українцем. З Усиком це, безумовно, незавершена справа. І мій наступний бій з ним матиме зовсім інший результат. Я пройду прямо крізь нього. Я змінився як людина та як боєць. Кожен бій, який я провів, кожна поразка вела мене до цього моменту. Я надзвичайно покращився. Все навколо мене стало краще. Тренери, персонал, навіть речі, які ми робимо в залі,
Це змінило все для мене. Але я хочу спочатку ще одного бою з AJ-ем. Якщо він хоче, я теж хочу. Якщо Сашко часом не прийме рішення про кінець кар'єри після бою з Ф'юрі, а Денні все ще буде з поясом, то чому би ні? Дюбуа дійсно виріс із часу їхнього поєдинку, але набір його характеристик усе ще не є грізним для Сашка. Здоров'які з міцними ударами та потужним джебом – це досить загрозливо, але Усик уже показав, що може нівелювати і Джошуа, і Дюбуа. Якщо цим боєм буде ще й можливість іще раз уніфікувати всі титули хевівейту і стати формально двічі абсолютом королівського дивізіону, хіба погана ідея? Сама по собі перемога над Денні – це окей, але вже нічого особливого. А от забрати в нього свій поясок – ось це вже про круту спадщину, яка в Сашка і так насправді безмежна. Епізод тижня. Як проспект Бен Уіттакер улетів за межі рингу і не зміг повернутися в бій. І топовий нокаут від супертяжа Фабіо Ворлі, який проламав щелепу Фрейзеру Кларку. Хто пропустив, обов'язково перегляньте наш огляд за підказкою.